живуть і житимуть в різні часи і з різних обставин. Це місто, за яке хочеться... Тут. Готові? Три, два, один! Ура! Друзі, наша скульптурка – це київська складанка. Така важлива скульптура, нужно багато, щоб вона не показувала, да? Несла якусь ідею, і потім День Києва, да? Всі люди чекають там на наступну 40-ту скульптуру, ну у нас така важлива. Трудно сказати, що вона там сама гарна, там, що вона середня, ну, тобто ми ж кожної скульптури відносимося нужно картельно і уважно. Ну, зв'язати її з тематикою сьогоднішнього дня, там, війну, і, да, ну, це, мабуть, така важлива скульптура або ідея в скульптурі. Він завжди відповідає взаємністю. Даш, ну, як вам? Все, що відбувається? Мені як історику, мені як києвознавцю, це надзвичайно приємно, тому що в такі революційні, складні часи потрясінь, часи руйнації, все-таки знаходяться люди, які творять, щось творять. Творять історію, творять скульптуру, творять диво. Це ювілейна 40-та скульптурка, і вона присвячена усім киянам. Її назва – Київська складанка. Складанка – це український відповідник слова пазл. Прийдіть сюди і прикладіть свій пальчик на знак того, що Київ складається з усіх нас. Я просто